19 травня в суботу на базі спортивного комплексу моторного заводу відбувся турнір з флорболу «Відкритий кубок Запорізької області 2012». Учасники виступали у трьох вікових категоріях – до 12 років, юнаки 16 років та дорослі. У змаганнях взяли участь як традиційні суперники мелітопольських команд, так і новачки на флорбольному майданчику. Гості з Дніпропетровська, темна конячка, за них виступає шведський легіонер Томас Хідір. Тож буде дуже цікаво з ним грати. Звичайно, Мелітопольський педуніверситет своєю командою представлений. Вони набирають форму, набирають оберти з кожним місяцем. До цілі турніру ми відносимо такі, як, в принципі, завершити ігровий сезон достойно. Для дітей це вже перед виходом на літні канікули, це можливість добре пограти, потренуватися, а для нас це підготовка до Львова. Гості та учасники турніру відмітили чудову підготовку змагань і можливість пограти з триразовим чемпіоном країни нашою командою. Великолепно. Я вважаю, що на даний момент Мелітополь – це центр флорбольної України. Популярність флорболу в Україні швидко зростає. І не дивно, що у багатьох командах сьогодні з'явились закордонні легіонери. Так, на турнірі за Дніпропетровську команду «Титани» виступає шведський легіонер Томас Хідір, який каже, що вже можна говорити і про українську школу флорболу. Можна говорити о школі флорболу, да, і мелітопольській школі флорболу. Символізує чим? Емоціями, дуже емоціональна гра. І теж з'являються елементи високого рівня техніки і командного розуміння гри. Будуще, я думаю, за українським флорболом. За оцінкою спеціалістів, Мелітопольська «Скала» показує не просто хорошу гру, вона демонструє стабільність, чим не може на даний момент похвалитися жодна команда в країні. В чемпіонаті України «Скала» провела 18 матчів, здобувши перемогу в 17. Триразові чемпіони України підтвердили свій клас і на цей раз. У дорослій категорії «Скала» на першому місці, другими стали «Скала-2», бронза у спортсменів МДПУ, новачків турніру, які про себе заявили дуже серйозно. В категорії Ю-16 не було рівних мелітопольському «Богеру». Срібло у команди з Дніпрорудного, третіми стали гравці команди «Юнкерс».